Вакцина від AstraZeneca безпечна. Це результати третьої фази дослідження у США від Оксфордського університету. У випробуванні взяли участь 32 тисячі людей. Оцінку ефективності препарату підвищили до 79%. І нові рекорди вакцинації у Великій Британії. Першу дозу сироватки проти коронавірусу там вже отримала половина дорослого населення. Проте уряд попереджає про можливе сповільнення процесу. У чому річ, розкаже Світлана Чернецька. Нарешті дійшла черга й до прем'єр-міністра. Він вакцинувався в групі, кому за 50. Борису Джонсону принципово вкололи AstraZeneca. Насамперед, тому що це розробка місцевих оксфордських науковців. Але також, щоб розвіяти сумніви громадян щодо її безпечності. Слухайте не лише мене, але й науковців, Європейську медичну агенцію, нашого регулятора. Ризик захворіти надто високий. Обов'язково вакцинуйтеся. Загалом уже половина усього дорослого населення країни отримала першу дозу сироватки проти коронавірусу. Хоча такі рекордні темпи імунізації буде важко зберігати і надалі. Кількість нових вакцинованих зростатиме значно повільніше, бо більшість щеплень буде зроблено другою дозою. У квітні приблизно 12 мільйонів людей мають отримати другу дозу вакцини. Адже цю процедуру не можна відкладати більше, аніж на 12 тижнів від моменту отримання першої дози. Ну і завжди можливі затримки, як от коли нам довелося проводити додаткові перевірки 1 700 000 доз, щоб переконатися в їхній безпеці. Крім того, прогнозують значну затримку доправлення з Індійського інституту крові. 5 мільйонів доз AstraZeneca прибуде на місяць пізніше, аніж заплановано. На заводі пояснюють, що не встигають через замовлення для Індії. До того ж, там зобов'язалися цього року виготовити 1 мільярд доз для країн з низьким та середнім достатком. Ми від початку говорили, що проблеми з поставками дуже ймовірні, як і в будь-якій іншій галузі, адже процес виробництва доволі складний. І таке вже траплялося з нами раніше. Ми отримаємо значно менше доз, ніж очікували, але в травні знову можливе зростання поставок. Оскільки програма вакцинації випереджала графік, то значного відставання не очікують, а всіх дорослих обіцяють вакцинувати до кінця липня. Тим паче, що обидва місцеві заводи виготовляють AstraZeneca за планом. Окрім того, у травні мають прибути перші партії американського препарату Moderna. Щоправда, не виключені затримки із сироваткою Pfizer. Її виготовляють на бельгійському заводі, а отже є загроза блокування експорту Євросоюзом. У Брюсселі вважають, що Британія і так сильно відірвалася в програмі імунізації, тож готові дози натомість хочуть використати в європейських країнах. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».